Чергова ДТП на перехресті вулиць Макарова та будівельників. Не розминулися мікроавтобус з легковиком. В аварії винний водій з синього авто. Нарушил однозначно, тому що на второстепенний, я виїжджав з второстепенного, а це по головному. Ну, діло в тому, що не було світофора. Навіть шофер, який не винен в аварії, визнає, зіткнення сталося не через водія мікроавтобуса. Якщо був красний, він би не їхав. А так він не заметив, і мене не заметив. Він, видно, глянув влево і пішов. А тут ось. Да, якщо б світофор, звісно, був, він би смотрел на красний. А як тут по-другому бути не може? А у суботу ввечері тут сталася ще одна ДТП. Травмовано жінку. Причина та ж сама – непрацюючі світлофори. Від початку літа тривоги тут жодного разу не вмикались. Минулого тижня деталі розповідали про це перехрестя. Тоді нам навіть вдалося віднайти винних у непрацюючих світлофорах. Ми заказали необхідну продукцію – це кабеля, світлофори, метал, який необхідний для ремонту цього об'єкта. Але наше казначейство не проплачує счета. Исполком деньги выделил на ремонт, а казначейство не оплачивает счета. Світлофори не працюють досі. Виділити на ремонт машини з власного гаманця 20 тисяч гривень доведеться водію легковика. Залізо відновлять і авто їздитиме. Та людських життів ще нікому не вдавалося відновити. Анна Труфанова, Євген Дрозд, Деталі.